Maintenant, au président Zelensky. Шановний пане Фабіус, пані та панове, я дякую за можливість представити наш український погляд на те, як право може гарантувати мир. Я почну з одного прикладу, з такого прикладу, який демонструє потребу у всеохопності правової відповіді на агресію. 30 вересня цього року. Запорізька область, України. Ранок. 7 година, 10 хвилин. Російська армія випускає 16 ракет по території області і по місту Запоріжжя. Із них 4 ракети збивають наші сили протиповітряної оборони. 9 влучають по одному із заводів, підприємство зруйновано. А ще 3 російські ракети влучають просто по пункту пропуску на дорозі, по місцю, де перебували десятки людей, звичайні люди, на звичайних машинах. Тим ранком постраждало загалом 122 людини, загинуло 30 людей, в тому числі 2 дитини. Дівчинка, їй було 10 років, і хлопець, йому було 14. І це тільки один російський ракетний удар. Свідомий удар по цивільних, свідомий злочин. Це один із тисяч ударів, які сталися з 2014 року, коли Росія почала агресію проти України. Із 24 лютого цього року, коли Росія перетворила цю агресію на повномасштабну війну. Всі ви знаєте, що відбувається в Україні. Всі ви чули про Бучу і Маріуполь, про спалені міста і закатованих людей. Я думаю, що багато хто з вас читав або чув слова, які дуже чітко пояснюють, чому все це відбувається. Я процитую зараз ці слова. Розпочати загарбницьку війну є не лише міжнародним злочином. Це найвищий міжнародний злочин, який відрізняється від інших воєнних злочинів лише тим, що він містить у собі все накопичене зло. Кінець цитати. Це мудрі слова, слова людей, які бачили на власні очі повномасштабну війну. Бачили і знають, що усі воєнні злочини починаються з одного первісного злочину. Зі злочину агресії. Що таке удар ракетами по звичайних людях у звичайних машинах на пропускному пункті десь посеред Запорізької області України? Це злочин конкретних російських військових, які здійснили запуск ракет. Це злочин конкретного командира, який віддав наказ на ракетний удар. І це злочин тих, хто розпочав збройну агресію проти України, в рамках якої стали можливими і цей, і тисячі інших подібних ударів. А ще в рамках якої стали можливими розстріли цивільних, знущання і страта полонених, зґвалтування жінок і дітей, авіаудари по звичайних житлових будинках, застосування заборонених мін та боєприпасів. Усі злочини російських окупантів на українській землі реально розслідувати і притягнути винних до відповідальності. Усіх винних. Але треба притягнути до відповідальності і тих, чиї рішення усе це розпочали. Тих, хто скоїв первісний злочин. Злочин, в якому сконцентровано все проявлене російськими окупантами зло. І у нас з вами поки що немає такої інституційної основи, щоб притягнути російське політичне і військове керівництво до відповідальності за злочин агресії. Пані та панове, Україна пропонує реальний шлях, щоб притягнути до відповідальності винуватців у первісному злочині, який породив усі інші злочини, скоєні від початку російської агресії. Довгі роки світ шукав, як не допустити повторення повномасштабної війни в Європі і як забезпечити невідворотність покарання для воєнних злочинів і воєнних злочинців. Ким би вони не були, де б вони не були і де б вони не скоювали злочини проти основ людського життя. Завдяки цим пошукам і зусиллям багатьох сумлінних людей ми тепер маємо, зокрема, і Міжнародний кримінальний суд. Одну з найважливіших глобальних правових інституцій, що забезпечує справедливість
і захищає людяність. Україна повністю підтримує діяльність цього суду. Ми прийняли юрисдикцію Міжнародного кримінального суду щодо всіх подій на території України. Ми впровадили зміни в законодавство України, щоб спростити і зробити більш ефективною нашу співпрацю з цим судом. Ми знаходимось в постійній і цілком практичній комунікації з представниками Міжнародного кримінального суду задля досягнення спільної мети притягнути російських окупантів до відповідальності за злочини, вчинені ними на території України. Я вдячний усім державам і спеціалістам, які сприяють цій роботі своєю фінансовою, технічною, аналітичною, правовою та експертною підтримкою. Я дякую, зокрема, і Франції, чий внесок вже відчувається. І я вірю, що Міжнародний кримінальний суд зможе створити історичний прецедент такої ж масштабної, абсолютно законної відповіді на скоєні російськими окупантами злочини, якою масштабною стала російська війна проти України. Але щоб отримав справедливу відповідь і первісний злочин збройної агресії, ми маємо доповнити діяльність Міжнародного кримінального суду. Маємо створити спеціальний трибунал щодо злочину агресії проти України, щоб він зміг покарати тих, кого, на жаль, не може дістати Міжнародний кримінальний суд та всі інші наявні судові інституції світу. Всі ви знаєте, як керівництво Росії, ховаючись за брехливими розповідями про державний суверенітет, ховається від справедливої відповідальності за скоєне. Нам треба це подолати. Проєкт відповідного міжнародного договору для створення спецтрибуналу нещодавно був представлений у Києві дипломатам з країн наших партнерів. Однак ми пропонуємо цей договір не тільки нашим партнерам, а й усім у світі, хто цінує міжнародний правопорядок. Я наведу вам ще одну цитату. Звинувачення в обвинувальному акті у тому, що підсудні планували і вели агресивні війни, є звинуваченнями надзвичайної тяжкості. Війна за своєю суттю є злом. Наслідки стосуються не лише воюючих держав, але й вражають увесь світ. Кінець цитати. Коли ми укладемо договір і створимо спецтрибунал щодо російської агресії, то вже сам факт підготовки обвинувальних актів і видача ордерів на арешт тих, хто спланував і наказав розпочати цю агресію, буде найпотужнішим сигналом усім іншим потенційним агресорам у світі. У світі, що війна неминуче карається, а винні притягуються до відповідальності, що право завжди діє і панує завжди закон, а людяність гарантовано захищена. Ось чому ми кажемо, що право може гарантувати мир і справедливість. Може, для всіх. Але якщо ми створимо необхідну інституцію, я запрошую Францію, зокрема вашу Конституційну Раду, активно долучитися до переговорів про заснування спецтрибуналу. І ще одне, те, без чого післявоєнна справедливість просто неможливо. Це компенсація збитків за всі втрати і руйнування. Вже зараз, у жовтні, ми пропонуємо усім, хто цінує міжнародне право, підтримати на засіданні Генасамблеї ООН фундаментальну резолюцію. Резолюцію, що підтвердить міжнародне правове зобов'язання Росії по виплаті репарацій за цю війну і визнає необхідність у компенсаційному механізмі, через який таке зобов'язання може бути реалізовано. Агресор повинен в повній мірі заплатити за розв'язані ним жорстокість і руйнування. І хоча у випадку з Росією це непросто, але цілком реально. Відповідний порядок юридичних кроків зрозумілий. Ми можемо представити його усім зацікавленим суб'єктам. Я додам зараз ще одну цитату. Злочини проти міжнародного права скоюються конкретними людьми, а не абстрактними особами. І тільки покаранням конкретних індивідумів, які скоїли ці злочини, можна забезпечити дотримання положень міжнародного права. Кінець цитати.
Певно, ви читали або чули всі ці та інші наведені мною зараз слова. Вони з вироку Нюрнберзького трибуналу. Трибуналу, який був заснований міжнародним договором. Трибуналу, який покарав винуватців попередньої повномасштабної війни у Європі і засвідчив, що справедливість у світі існує. Усі ми, хто вивчав юриспруденцію, бачили та аналізували цей фундаментальний документ – вирок Нюрнбергу. І я впевнений, що буде час, коли студенти, які так само вивчатимуть право, зможуть порівняти текст Нюрнберзького вироку з текстом того вироку, який буде прийнятий спеціальним трибуналом щодо злочину агресії Росії проти України. Але не тільки. Вони також вивчатимуть і досвід компенсації Росією усіх збитків, нанесених цією війною. Тож, колеги, друзі, я запрошую усіх вас взяти участь у створенні відповідних правових інституцій. Кожен, хто зараз долучиться до відновлення справедливості, долучиться і до гарантування миру для усіх нас в Європі та світі. Довгостроково. Жодного шансу винним. Жодного шансу агресії. Хай діє право. Дякую вам за увагу. Дякую Франції за підтримку. Слава Україні!